пане Андрію, давайте поговоримо зокрема про цих іранських інструкторів. Ну, нам вистачає дронів, те, що вони поставляють, а те, що вони приїжджають ще й навчати і, очевидно, допомагати в управлінні цією технікою, ну, то це взагалі диво таке дивне. Скажіть, будь ласка, чи має право і, в принципі, чи можливо, аби Україна відповідала на таку історію діями, а не просто заявами? Ну, насправді нічого дивного немає, тому що в кваліфікацію російських військових в світі вже давно не вірять, і не вірять, власне, часто і в самій Росії. Так? Тобто останні масовані ракетні удари начебто високоточним озброєнням, де цілили, наприклад, будівлю Служби безпеки України в Києві, а влучили дитячий майданчик парку Шевченка майже за кілометр від нього. Ну, це бачив весь світ. Тобто таку косорукість, я перепрошую, фахівців так званих, які працюють з ракетним озброєнням на Рашастані, ну, якби це вже медичний факт. Тому, безумовно, намагаються перестраховуватись. Іранське озброєння не можна назвати якимось високотехнологічним чи сучасним, але, тим не менше, це нове озброєння для росіян. Тому зрозуміло, що потрібен якийсь нагляд, щоб вони руками нічого не чіпали. Ну, от приїжджають іранські інструктори. Україна вживає заходів. Ми всі бачили з вами інформацію про те, що 10 іранських інструкторів вже приєднались до Кобзона. От, зрозуміло, що така інформація може з'являтися іще і ще. Інша справа, що світ має, безумовно, оперативно реагувати і стосовно санкційної політики посилення і стосовно самого Ірану, і, власне, Російської Федерації, яка продовжує чергове дно пробивати і порушувати міжнародні санкції щодо закупівель іранського озброєння. Пане Андрій, ну, але такого підтвердження відкритого про те, що Україна має якийсь застосунок до, в принципі, має якесь відношення до того, що трапилось з тими іранськими інструкторами, не було. Просто, очевидно, палили там, де не треба, так? Не було такого підтвердження, як і не було підтверджень багатьох інших таких нещасних випадків. Ну, давайте вважати це кармою. Я думаю, що так буває. Представники багатьох народів світу і абсолютно різних релігій чудово розуміють це слово. І коли ти робиш зло, особливе зло, ну, якби несправедливе, невиправдане, неспровоковане проти мирних мешканців, ну, воно до тебе обов'язково повертається. Часто дуже оперативно. Пане Андрію, хочу поговорити про мобілізацію, ту умовно часткову, яка проводилася в Російській Федерації. Скажіть, чи можете ви підтвердити або спростувати той факт, що вона вже завершується або, направду, триває далі? І як, чи є певні вже дані про те, яка кількість з свіжо зібраних вже переправлена на територію України для війни? Ні, вона не завершується, вона переходить в те, що такий прихований характер, тобто це мобілізація, яка навіть формально буде тривати, просто публічно будуть репортувати і повідомляти по російському зомбоящику про те, що основні мобілізаційні заходи завершилися. Ну, а далі ми знаємо, що буде новий призов осінній і так далі, тобто це план мобілізаційних заходів, який військово-політичне керівництво російських загарбників, воно буде продовжуватись. Тобто їм треба буде нове гарматне м'ясо і, безумовно, в першу чергу із національних регіонів, із глибинки, вони будуть його так чи інакше постачати. І мобілізація на Росії триватиме, хоча вже не настільки відкритій формі. По кількості ми, безумовно, володіємо цією інформацією і відстежуємо пересування, комплектацію нових підрозділів, тобто ця інформація є. Публічна цифра, яка була озвучена, 300 тисяч, не є кінцевою планкою Путіна, який поставив собі за мету, очевидь, знищити не лише Україну і українців, але й, власне, значну частину власного населення, принаймні чоловічого. Тобто ця планка значно вища, ну і нам про це дуже добре відомо. А можете сказати, де їх найбільше, на якому напрямку російсько-українського фронту? Якщо ми говоримо про поточний стан, то, безумовно, це схід, це Донецький напрямок, Бахмут і, безумовно, південь, тобто та сама правобережжя Херсонщини, яке там от відбувається такі перестановка, так, хтось виходить, хтось заходить, але якраз значна частина із
чмобіків, вони відправляються, ну, по суті, на забій приреченого, власне, на правобережжі Херсонщини. Я ж того і питаю, тому що пан Буданов зазначив про те, що не варто вірити цим ілюзіям і самообманюватись, що вони будуть відступати з Херсону. Навпаки, вони там досить потужно посилюють свою оборону і готуються до серйозних боїв за Херсон. Я тому і питаю, що там... Так, це безумовно херсонський напрямок, і якраз вони готуються там до оборони, і значною мірою готуються класти там якраз частково мобілізовані. Розуміючи, що це погано навчена жива сила, це сила, яка ще не пройшла належне злагодження, тобто доля їхня і життя на фронті буде швидше за все нетривалим, ну, але певна кількість забезпечена. Ну і безумовно на всіх інших напрямках, де вони перестраховуються і бояться контрнаступу українських сил оборони, в тому числі і на Запорізьку. Дійшло вже до того, що, кажуть, по тюрмам позбирали навіть тих людей, які мають серйозні вже хронічні хвороби, мають гепатити, мають це серед них ВІЧ інфіковані. Кажуть, що вони, в принципі, їх намагаються маркувати, певні браслети вони їм чіпляють, але я думаю, що не на всіх. І, в принципі, ця історія така досить сумнівна. Скажіть, чи відомо розвідці про настрої серед бойовиків, зокрема російських, щодо цієї ситуації? Ну, тому що і медики, кажуть, не дуже готові там допомагати таким людям. Слухайте, ну це справді чергове дно. Це от кожного дня ти думаєш, що в принципі Путін вже нічого гіршого придумати не може, але виявляється, ні, та якби знизу послухали. Я думаю, Адольф Лаїзович в багатьох випадках позаздрив би винахідливості рашистів, своїх от російських і путінських послідовників. Тобто Путін перевершує в якихось моментах навіть свого вчителя. Це схоже на якусь страхітливу програму знищення, знову ж таки, власного населення, окремих його категорій, зокрема в'язнів, зокрема важкохворих в'язнів. Тобто справді підтверджується інформація, вже і серед полонених рашистів в Україні є вагнерівці з важкими хворобами, які дають свідчення, і відповідна перевірка і аналізи це підтверджують. Тобто так, вагнерівці рекрутують важкохворих, і часто проти їхньої волі це ВІЛ-інфіковані, які носять червоні браслети, це хворі на гепатит С, які носять білі браслети, і хворі на туберкульоз, які носять сині браслети. Чи справді поширене явище, коли російські військові медики відмовляються надавати допомогу таким в лапках військовим, переживаючи за власне здоров'я? Часто хворі вагнерівці намагаються цю інформацію приховувати і браслети зривати, але, ну, тим не менше, це просто декласування самої армії і колосальний ляпас по кадровим російським військовим, тобто до якого стану їх треба було довести і опустити, щоб ось вони поруч служили із людьми, яких називають військовими, а насправді це просто важкохворі ув'язнені. І це справді масштабне явище. Лише в одній виправній колонії номер 5 в Ленінградській області понад 100 тяжкохворих в'язнів було рекрутовано вагнерівцями. Тобто ми можемо собі уявити масштаб в межах Російської Федерації. Це абсолютно фашистські практики проти власного ж таки населення. Просто під таким приводом і під таким соусом, який навіть справді Гітлер не міг собі уявити. Та тут, звичайно, коментарі якісь зайві навіть. Скажіть, пане Андрію, ви кілька тижнів тому говорили мені про те, що на оцю лінію «Хочу жити» полонені дуже активно звертаються, і от запущений оцей маховик, і вони дуже просяться в український полон. Тоді ви називали цифру в 2000 людей станом на той момент. Наскільки зараз зросла ця тенденція, наскільки масово вони просяться в український полон? Ця тенденція стало активна і постійно йдуть серйозний потік звернень на гарячі лінії телефонні, месенджери, телеграм-бот. Тобто, скажімо, інтерес не зменшується. Справді це не так просто і дуже часто від дзвінка до того, щоб людина наважилась до якихось конкретних дій, проходить дуже багато часу і зусиль, але тим не менше це шлях, який багато і росіян, хтось треба віддати належне із через власну позицію громадянську, хтось просто боючись за своє життя, але це шлях долають. І історії є абсолютно різні, ми безумовно про них будемо говорити детальніше, але кількість звернень, вже кількість контактів вже давно за 3000 перевалило.
Що можете сказати, пане Андрію, про наростання протестних настроїв в різних регіонах Російської Федерації? Скажіть, наскільки набирають масштабів там настрої за незалежність якихось окремих регіонів, зокрема Ічкерія, яку ми плануємо визнати територією окупованою? Що можете сказати про ці процеси? Чи можуть вони запустити зміну путінського режиму, в принципі, на території Росії? Принаймні, саме російське військово-політичне керівництво, їхні спецслужби дуже бояться цього і вірять, що можуть. І останні дії держави Україна і відповідні рішення нашого парламенту стосовно прав самовизначення окупованих і окупованих російських народів, стосовно окупації Ічкерії, безумовно, спричинили, вибачте, не лише в Україні, але й за кордоном такий ефект справжньої політичної вибухівки чи серйозної атомної бомби. Тобто весь світ почав говорити і визнавати про те, що, а виявляється, Росія – це така колоніальна імперія, що це просто тюрма народів, де величезна кількість національних меншин і корінних народів просто стираються з обличчя землі. І розуміючи таку небезпеку, побоюючись її, є точна інформація, що найближчим часом російські спецслужби, використовуючи свої агентурні можливості, своїх агентів впливу, які досі деякі сплячі, які залишились і в Європі, і, на жаль, ми можемо говорити про те, що в Україні, розпочнуть шалену кампанію дискредитації лідерів національно-визвольних і просто національних рухів народів Російської Федерації. Метою цієї кампанії буде налякати весь світ про те, що це не просто представники народів, які борються за свої права, національні, культурні, громадянські, політичні, а що це жахливі терористи, вбивці, що це ультранаціоналісти чи навіть нацисти. Власне, все те, про що говорили не так давно і продовжує говорити російська пропаганда про українців. Безумовно, в першу чергу мова буде йти і спроба буде дискредитувати лідерів кавказьких народів. В першу чергу це Чечня і Ічкерія, тому що найбільшого удару побоюється саме з того напрямку. В Україні мета цієї кампанії буде налаштувати українське суспільство, українську націю ось проти прагнень народів Росії, проти самих народів Росії стосовно незалежності. Безумовно, нічого з цього не вийде, це буде повний провал. Ми лише в черговий раз, і ми, і наші партнери, побачимо ту агентуру, яка вскриється під час спроби реалізації цієї брутальної кампанії з дискредитації. А тюрма народів обов'язково припине своє існування, Росія буде трансформована, і права всіх народів, всіх націй мають бути забезпечені. Я вже так, пане Андрію, сподівалася, що імена всіх сплячих агентів в Україні відомі, і їх вже не так багато. Ви зараз сказали, що, на жаль, вони ще є і в нашій державі також. Ну, про які масштаби ви можете говорити? Та? Тому що ми от раз по раз, зокрема, і далі будемо говорити про тих, хто співпрацював з Російською Федерацією, зокрема, по частині ВПК, що неможливо, в принципі, було навіть собі уявити з 2014 року. Скільки таких консерв ще є по Україні? Ну, навіть термін консерва, він передбачає так, тривале зберігання в різних умовах. Ми можемо констатувати, що сьогодні вплив цих консерв, і в принципі російських агентів вплив російської агентури, ну він кратно зменшився порівняно з будь-яким періодом існування незалежної України. Але консерви на те й роблять, щоб їх в один момент випустити. Ось ми побачимо і на цьому прикладі, і на інших, хто саме буде виступати в цій ролі. Ну, зрозуміло, що напрошується, знову ж, погляд проросійських партій колишніх, але думаю, що не тільки ми, українські спецслужби над цим працюють, уважно відстежують ситуацію, і консерви, які зіпсовані і можуть бути отруйними для українського суспільства, безумовно, будуть викриті і утилізовані. Спасибі вам велике, що ви виділили час і з нами поспілкувались. Дякуємо, що доєднувались. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був на зв'язку з апострофом. Спасибі.